Hi, Mary. Hi, Jason. How's it going? I'm fine, thank you. How are you? I'm good. Just a little bit busy though. Before starting our interview, can you please introduce yourself to people watching this video? Yes, of course. My name is Mary. I'm 22 years old and I'm from Ukraine. I'm a dancer and I study a little bit political science. Mary, you're a rhythmic gymnast before, is that right? Так, це правда. Я займалась художньою гімнастикою близько 10 років. Я пам'ятаю свої перші відчуття, коли в зал мене привела моя бабуся, тому що вона приїхала на літні канікули, і вона мене привела в цю атмосферу. Я з захопленням дивилася. На мене подивився тренер, і таким чином вона ззовні подивилася на мою гнучкість, розтягування, і мене забрали до гімнастики. І там пройшли мої, мабуть, найщасливіші 10 років. How did you end up being a dancer? You do ballet or contemporary dance? Одного разу вийшла така ситуація, що я вже не змогла ходити на художню гімнастику, саме з навчанням не встигала, тому що у нас починалися екзамени, і потрібно вибирати або навчання, або спорт. І тоді я вибрала, що потрібно все-таки навчання, бо в майбутньому вже потрібно було поступати до вищого навчального закладу. І таким чином вийшло, що я все одно не могла на місці сидіти, навчання мені було замало, і я дуже сильно захотіла займатися танцями. Я бачила, як дівчата рухаються пластично, і мене це, мабуть, це звернуло мою увагу більше, тому що в гімнастиці всі навпаки, вони більш такі зажаті і все, тобто по правилам робили. І тому я вирішила займатися танцями, я сказала про це мамі, вона знайшла дуже класну школу, і навіть по сьогоднішній день вже не як студентка в цій школі, а вже як викладач я працюю. І так, я займаюся контемпом, джаз-модерном і балетом. Це так само може бути або дитяча група, або доросла. Can you tell me a little more about your work? Я працюю на 3 роботах. Перша робота – це на художній гімнастиці, друга – на танцях та онлайн з дітками. Скрізь на цих роботах я працюю в різних стилях. Це може бути як балет, це може бути звичайне розтягування або індивідуальні уроки з дітками. Тому я рахую, що завдяки університету, де я вивчала різні жанри, я зараз можу працювати абсолютно в різних стилях, і це круто. Wow, it's fantastic. You've been taking English lessons from me for 2 months. Is it learning English fun to you? Так, ми займаємося вже 2 місяці, і дуже час швидко пролетів, я навіть не помітила цього. Саме цікаве, що дійсно мені цікаво і дуже легко з вами займатися англійською. Це, мабуть, одне із найважливіших, коли викладач розуміє свого студента, і вони знаходять дуже легкий підхід до людей одне одного, щоб розуміти і не переживати, помилятися під час уроку, а вільно спілкуватися, виправляти одне одного і насолоджуватися саме англійською мовою. So when made you study English? I think it's now very important, and I have very small dreams. I want to watch a movie in English and all understand. Wow, that's perfect. Yeah, it's perfect. No, and of course, in future, I want to visit another country and speak in English and with another people and understand them. Do you want to work in overseas? I don't think about it now. I heard that you had an English tutor before. How long did you learn English from your previous tutor? Yes, I have private teachers and maybe 7 years. 7 years she came to my home and we learn English. What was the problem? You studied English from her for 7 years. Мабуть, першою проблемою це було одна з найважливіших, точніше, проблем. Це було те, що під час уроку ми спілкувалися не лише англійською мовою, тобто почався урок і англійською, і продовжився англійською, і закінчився англійською. А виходило так, що викладач приходила, вона зі мною українською віталася, до прикладу, так. І потім якісь правила, щось було незрозуміло, вона все пояснювала українською мовою. І, мабуть, тому в цій причині, я бачу, що я не змогла заговорити англійською мовою за такий, мабуть, довгий час, і я не змогла говорити англійською мовою. Why did you choose me as your tutor? Я вибрала вас, тому що з першого заняття мені було досить легко, я не хвилювалася, не думала про те, що я там десь помилилася, щось не так сказала.
Я весь час як на релаксі була і не боялася нічого помилитися. А по-друге, це те, що на наших уроках досить весело. Hit the hay. We did this maybe 2 months ago. Yeah. 2 months ago. 2 months ago. Yeah. Hit the hay. So I can say it's time to go to bed. It's time to sleep. Hit the hay. Hit the sack. They're all the same meaning. Все так якось гармонійно, класно і атмосфера дуже крута. Через це я, мабуть, вибрала вас, і саме головне це те, що зазвичай в мене буває, що я дивлюсь на годину, думаю, коли цей урок закінчиться, коли цей урок закінчиться, а з вами він так от оп, і як 1 секунда проходить. І хочеться ще. Дуже дякую. Do primary schools in Ukraine teach English? Yes, Is it American English or British English? British English. How do they teach? Вчать так, як ви не вчите. Також є помилкою викладачів помилкою те, що вони викладають не англійську мову, а на англійському уроці українську мову. Це, мабуть, одна із найбільш проблем в школах. Англійською не ведуть. Is the English education in Ukraine that bad? Я рахую, що в нас в Україні є приватні школи, де англійську мову вивчають, і там майже всі предмети англійською мовою. Через це я рахую, що в тих школах англійська мова, я думаю, що дуже сильна. В звичайних школах, де йде не поглиблення англійської мови, а йде поглиблення в інші предмети, там, мабуть, англійська являється не, скажімо так, не дуже сильною. Але все ж таки, це іноді залежить від викладача. Тобто, як викладач поставить студентів до англійської мови, так вони будуть і себе вести. Якщо вчитель буде змушувати їх вивчати англійську мову, вони будуть вчити. Якщо ні, то, звичайно, про що можна говорити? У нас взагалі одна група англійську викладала вчителька з 5 по 11 клас без змін, тобто вони дійсно краще знають англійську мову, а друга група в нас рази 3 чи 4 мінявся викладач протягом цього часу, і, звичайно, в нас англійська мова, якщо і з'явився добрий викладач, то це було вже в 11 класі. Через це, якби, являється така проблема, що потрібно завжди вірно вибирати викладача, аби так, щоб не було ось цих постійних змін. Тоді, можливо, якось студенти будуть більш краще розмовляти англійською мовою. І, звичайно ж, 45 хвилин має бути лише англійська мова. Mary, how many languages do you speak? I speak Ukrainian, Russian and a little English. Do all Ukrainians speak Russian? Now, I think yes. It's maybe a very big problem for Ukrainian. Why is that a problem? Maybe because Ukrainian people can forget Ukrainian language. Because they always use only Russian. On work, on family, when they meet with friends. So it's a very big problem. I heard that you speak Ukrainian with your parents and you speak Russian with your friends. They're all Ukrainians, right? Yes. Young Ukrainian people don't speak Ukrainian. В даний момент, я можу навіть по собі трошки судити і по іншим друзям, що зазвичай українською мовою використовують і спілкуються лише вдома з сім'єю, а коли виходять на вулицю і спілкуються з друзями, чомусь, я не знаю чому навіть, я теж хочу розмовляти українською мовою, але якось незручно, некомфортно. Чомусь завжди хочеться перейти на російську мову. Можливо, це через те, що в нас, як попередньо я казала, що 24/7 скрізь люди використовують в більшій мірі російську мову, і, можливо, це якби є причиною. Краще б вони спілкувалися англійською мовою. Really? Wow, it's very interesting. I hope I can have more students from Ukraine. Yeah, of course. Mary, thank you so much for your time today. You have really a big passion for studying English and really perfect. Thank you. Have a good day too. Yeah. You too have a good day and see you next week. Okay? Yep. Okay. Next All week. right. Bye. Okay.